Так, які роботи найкращі перемички, які робити найкращі перемички над вікнами? Бюджет обмежений. Зборні перемички, Сергію. Тим паче ви не вказали, які перемички. Вони несучі, чи вони, ну, перегородки можуть бути, тобто вони несуть тільки декілька рядів кладки. Прольот який? Метр, два, три, п'ять метрів. Прольот який? Ось і так далі, тому подібне. Значить, дивіться. Наприклад, от на останньому об'єкті ми використали зборні перемички, тому що по коштах вони виходять недорого. Ну, вони недорогі. Я не можу сказати, що вони дешеві, але вони недорогі. Вони не потребують опалубки, їх можна змонтувати вручну. І от перемички десь до 2,5 метрів хлопці вручну монтували. Ми знову повертаємось до сроків виконання робіт. Тобто, коли нам потрібно прискоритись і є можливість використати зборної перемички, ми використовуємо все ж таки зборної перемички. Давай, працюй. Ось, бачите? Тобто тут вікно десь півтора метри, і перемичка трохи довше, чим потрібно, тому що, ну, така була. Ось на заводі, щоб ми довго не чекали, то купили таку. Ну, наприклад, вон далі теж ви бачите, що зборна перемички. Вони мають гарну геометрію, вони швидко монтуються, їх привезли, тобто, разом з іншими матеріалами, тобто це дуже зручно і удобно. Якби тут ми їх бетонували по місцю, нам би прийшлось ставити опалубку, робити щити, ось потім робити каркаси і все це вручну, а на заводі це все автоматизується. Там все це швидко робиться, тому і ціна невисока. Ось, тому я все ж таки, якщо є можливість, ставив би зборні перемички. Вони тут дві, тобто ви на фото бачите одну, а інша вона поряд стоїть. Тобто я там їх, коли підбирав по сортаменту, то я можна було вибрати одну ось таку, але я вибрав ось так дві. Одна біля одної. Ну, чому? Тому що вікно буде стояти в нас ось тут, в цьому місці, а тут буде робитися ще теплий відкос. Тобто все одно цей стик він буде перекриватися і ніяких проблем при оздобленні не буде. Але маса цієї перемички, вона в два рази менша, ніж у цієї. Тобто легше змонтувати. Просто-напросто, ісходячи з цього. Розумієте? Тому ось, а якщо це перегородка, то перегородка згідно ДБН, в ДБН сказано так, що на перегородках можна використовувати арматуру. Взагалі-то ви можете сюди кинути два стяжня арматури десятки або дванадцятки, наприклад, але в ДБН уточнюється, що арматура повинна бути в розчині. Тобто, якщо ми зробимо з вами розріз, то ми побачимо так. Це наш прийом, ось арматура, а ось цегла. Тобто ми ставимо дошку з вами як опалубку, а арматура повинна бути утоплена в розчині. Тобто коли ви дошку знімаєте, ви бачите то тільки розчин, ви не бачите арматуру. Оце правильне виконання арматури, перемички з арматури, згідно ДБН. Зрозуміло. А коли ви приходите на об'єкт і бачите оцю арматуру і на неї лежить цегла, то це порушення нормативу, це вже брак. Її треба оштукатурити тоді. Зрозуміло? Так. Хлопці, ви зараз зі мною поспілкуєтесь, будете будувати в два рази довше. Бежіть звідси і ніколи на цей канал не повертайтеся. Чому? Тому що Олександр Васильович, він зараз знову як попросить.